Згадайте, що було в 2014 році, які були курсові скачки, наскільки люди збідніли, втричі впав курс. Ви бачите зараз курсові коливання? Немає цих курсових коливань. Маніпуляція. Депутатка права, що зараз стрибки курсу гривні значно менші, ніж у 2014 та 2015 роках. Тоді гривня знецінилась майже втричі – із 8 до понад 23 гривень за долар. Протягом 2020 року – лише з 24 до 28 гривень за долар. Але спікерка маніпулює, бо не згадує причини стрімкого падіння курсу. Зараз гривня падає не настільки стрімко, адже у 2014-2015 роках курс гривні різко знизився через його штучне утримання в попередні роки, а також економічну кризу та втрату територій. Президент не має, чи РНБО не має повноважень накладати санкції на українських громадян. Неправда. Президент так само, як, наприклад, Кабмін, Нацбанк чи Верховна Рада, мають право вносити до РНБО пропозиції щодо застосування санкцій. Згідно із законом, санкції можуть застосовувати до суб'єктів, які здійснюють терористичну діяльність. При цьому громадянство цих суб'єктів не вказане. Отже, вони можуть бути й громадянами України. Оборонпром, розпродаються стратегічні підприємства. Неправда. По-перше, із концерну «Укроборонпром» виставляють на продаж лише ті підприємства, які більше не пов'язані з оборонно-промисловим комплексом, або ті, які не працюють. По-друге, закон про приватизацію державного і комунального майна забороняє приватизовувати стратегічні об'єкти інфраструктури. Серед них – об'єкти і заводи, що виробляють зброю для Збройних сил України. Протягом цього року ми вже внесемо відповідні зміни, які дозволять вивести її, саме збудувати нову українську медицину, в якому точна тезіс повинен бути: не гроші ходять за пацієнтом, за пацієнтом здоров'я повинно ходити, а не гроші. Критерії KPI успішності реформи не може бути, що ми почали менше витрачати коштів на щось. Критерії є зниження смертності, тривалість життя, яка повинна бути збільшення. Маніпуляція. Мета медреформи – не витрачати менше, а витрачати кошти більш цілеспрямовано та ефективно. У цьому і полягає принцип «гроші ходять за пацієнтом». Лікарні, які надають більше послуг і надають їх якісно, отримують більше фінансування. Визначений перелік послуг, який пацієнт отримує безоплатно, акцент на профілактику та контроль хронічних захворювань, зокрема через програму «Доступні ліки» та більш якісне лікування, мають продовжити тривалість життя. Але такі зміни не будуть помітні швидко. По поводу слова і діла хотів би сказати. От вони написали, по-моєму, що у мене 16% виконаних обіцянок. Брешуть? А я зайшов, ні, я зайшов посмотреть, о чому йде річ. Тобто, ну що я там такого обіцяв і не зробив. Так, во-первых, во-вторых, я ж ще нікуди не вхожу. Я бачу там такий пункт: обіцяв привести Куницького на ефір і не привів. Я не засчитую це в невиконане обіцяння. Ну, мені складно після цього відноситися серйозно до цієї статті. Маніпуляція. Серед обіцянок Бужанського, які він провалив, є і значно серйозніші. А депутат маніпулює, не згадуючи про них та акцентуючи увагу на дрібницях. Наприклад, він обіцяв відвідувати всі пленарні засідання Верховної Ради, проголосувати за ринок землі, внести законопроєкти щодо реформи правоохоронних органів та підтримувати ініціативи партії, записані в передвиборчій програмі. Нічого з цього він не виконав.